Владико й Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час, приступивши до Ісуса, деякі з книжників та фарисеїв озвалися до Нього: «Учителю, ми хочемо побачити знак від Тебе». Він у відповідь сказав їм: «Лукаве кодло і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак Йони. Як Йона був унутрі кита 3 дні і 3 ночі, так буде син чоловічий у лоні землі 3 дні і 3 ночі. Люди ненівійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона. Цариця Півдня стане на суді з цим родом і його засудить, бо вона прибула з кінців світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут більше від Соломона. Коли нечистий дух вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді каже: «Вернуся у дім свій, звідки я вийшов». Приходить і находить його порожнім, вимитеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселюються там. І останнє того чоловіка буде гірше, ніж першим. Так буде і з цим лукавим родом. Справді цікавим є сьогоднішній уривок Євангелії, який є доброю новиною для нас. Але чуємо в сьогоднішньому Євангелії насправді тверді слова Ісуса, звинувачення для фарисеїв і книжників, називаючи їх лицемірним родом, гадючим поріддям, називаючи їх лицемірами, тобто ті, які закладають маску, ті, які вдають, ті, які не є собою. Можемо навіть сказати, людьми, яких немає. Фізично вони є присутні, але думками роблять усе, що є корисне для них самих. У сьогоднішньому Євангелії це запитання, з яким приходять фарисеї і книжники, є справді дивним, тому що бачать уже стільки знаків від Ісуса. Зціляє, виганяє бісів, утихомирює бурю, розмножує хліб. Бачили стільки знаків уже у їхньому житті присутності Ісуса, таким Він є, і ці знаки мали б їх змусити застановитися. Ким є цей, хто приходить як учитель? Ким є цей, хто приходить як мудрець? Ким є цей, як приходить той, хто приходить як кріпкий, тобто міцний, той, хто приходить з міцю, силою? Ким є Христос? Натомість, навіть після цих усіх знаків приходять до Нього і ще запитують про якийсь окремий знак. Тому відповідь Ісуса є про їхнє лукавство, тобто небажання почути або інтерпретувати те, що бачать їхні очі, не впустити, тобто ця зарозумілість і пиха, гордість, яка не дає розумові і серцю переосмислити те, що бачили і те, що відбувається довкола них. Тому каже, що останнім, єдиним знаком для всіх буде знак Йони, так як знак Йони. І цей так як знак Йони – це є син чоловічий, тобто відношення цього титулу є до пасхального таїнства, той, хто буде страждати, той, хто віддасть своє життя за всіх, син чоловічий, який перебуватиме 3 дні і 3 ночі у лоні землі, буде похований, але воскресне. Єдиний знак, який Христос для фарисеїв, книжників, а також і нас, Його учнів, залишив по всі віки, це порожній гріб, з якого Він воскреслий, живе і царює, і є поміж нами. Господи Ісусе, допоможи, щоб і нам гордість не засліпила нашого серця і ума, щоб ми також не стали духовними лицемірами. Допоможи нам шукати Тебе і любити у щоденному житті
пізнавати Твоє Слово і ним жити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.